Народний депутат Олег Барна відмовився вибачатися перед журналістом за свою лайку. У стінах парламенту відбулося засідання регламентного комітету, на якому були присутні і народний обранець, і журналіст. Спочатку виступив медійник, який розповів усі деталі інциденту. Зокрема, що він у стінах Ради підійшов до депутата та поцікавився про його кнопкодавство. Однак замість відповіді чи подай виправдань почув гостре слівце народного обранця. Не перепросив Барна у журналіста і під час засідання під комітетом. Лише вибачився перед своїми виборцями. Пане Олеже, вам не соромно за кнопкодав? Я бачив, як ви кнопкодав. Ти до мене, що пішов?